Віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс здобула потрібну кількість голосів делегатів Демократичної партії, які брали участь в онлайн-виборах, щоб офіційно стати кандидатом від політсили на президентських виборах в Сполучених Штатах у листопаді поточного року. Про це повідомив голова Національного комітету Демпартії Сполучених Штатів Джеймі Гаррісон. Наша победа, повна, на мій взгляд, це не взяти Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы. Якщо ми хочемо врятувати нашу країну від жахливого експрезидента та його дивного приятеля, я маю на увазі Путіна, у нас залишилось менше, ніж 100 днів, щоб зробити це. Ну а гарна новина, у нас є відомий переможець, який веде нас у бій. Це віце-президентка Камала Гарріс, написав Гаррісон. Нагадаємо, що віртуальне голосування розпочалось 1 серпня, а вже наступного дня Гаррісон оголосив, що Камала Гарріс забезпечить собі номінацію, для чого потрібно було здобути 2350 голосів. Олександр Мотиль, історик, політолог, професор Ротгерського університету зі Сполучених Штатів, зараз нам буде пояснювати, що відбувається в цих самих Сполучених Штатах. Доброго здоров'я, пане Олександре, пане професоре, дякую, що знайшли для нас час сьогодні в суботу. Дякую за запрошення, як завжди. А дивіться, у мене, як кажуть, мене мучають якісь мислі погані. А саме, я десь позавчора чи вчора почав думати, а може Трамп краще, ніж Камала Харріс? Якось я її не можу зрозуміти, бо для мене зрозумілість, ну, важливий момент. Я коли навіть він поганий, але я розумію, чому він поганий, що він зробить в таких випадках, а що в інших випадках, то я вже якось мені спокійніше. А я знаю, хто такий Байден, я приблизно розумію, хто такий Трамп. А хто такий хто така Камал Харріс? Що вона буде робити з Україною? Як, чи буде вона її підтримувати? Чи буде вона хотіти її підтримувати? Бо таке враження, що Байден то хоче, то не хоче. А Камала, вона хоче взагалі чи не хоче? І оці от моменти у мене в голові, то я думаю, може Трамп краще? Ну, бо така загальна думка була в Україні, що демократи краще республіканців. Хоча хто знає, знаєте, бувають часи, коли республіканці більше допомагають Україні, ніж демократи. То тоді скажіть, хто вона така і що вона розуміється, і що вона думає про міжнародну політику, про підтримку чи не підтримку України. Будь ласка, пане Олександр. Ну, розумієте, за останніх 4 роки то вона фактично не брала особливої участі в дискусіях про зовнішню політику Америки. Ну, це не її роль. Вона віце-президент, до речі, була навіть не особливо діючою, такою не особливо активною, так що ніхто фактично багато про неї нічого такого особливого не знав. А тепер раптом вона кандидує на президента, і приглянутись до того, що вона сказала, не сказала, зробила, не зробила за останні кілька років, це майже, ну, це приречено на неуспіх, скажімо так. Бо як віце-президент вона просто власного голосу не мала. І я вже читав кілька статей, які звертають увагу на те, що вона особливо нічого такого не сказала про Україну. Ну, самі якісь такі банальні речі. Але що очікувати від віце-президента, який не мав ніякої особливої ролі в цій адміністрації? Так що, як вона ставиться до України, не повністю зрозуміло. Люди припускають, що оскільки вона все-таки була віце-президентом Байдена, а Байден, ну, принаймні риторично, дуже підтримував, на ділі, ну, підтримував і не так підтримував, в кожному разі всі приблизно знали, що він хоче, до чого він прямує. Можна припускати, що вона принаймні до певної міри на певен час буде продовжувати лінію Байдена. Мене би особисто дуже, ну і шалено би здивувало, якби, припустимо, що вона виграє в листопаді, прийде до влади і тоді в своїй промові інавгураційній раптом скаже, я проти України, я підтримую Путіна. Ну це, я собі такого уявити просто не можу. Так що до певної міри тут буде продовження. Щодо Трампа, ну ви правильно згадали, він ніби не знаємо, хто він такий, але рівночасно не маємо найменшого поняття, хто він такий.
І раз він підтримує Україну, раз він не підтримує, раз підтримує європейців, раз не підтримує європейців, де саме він стоїть, що саме він хоче, не зрозуміло. І так було завжди, до речі, бо він, коли прислухатися до його промов, особливо англійською мовою, а не коли вони перекладені, то англійською, то вони просто не, ну, не грамотні. Він йому важко закінчити речення, йому важко закінчити думку, він переходить з одної теми на іншу, інколи себе суперечить в одному реченні. І таким чином сказати, що він хоче, що він не хоче, важко. Ми знаємо, що Венс, його віце-президент, негативно висловився про Україну, але тут теж, ну, віце-президент особливої ролі не грає. І чи його думки про Україну взагалі впливатимуть на думки самого Трампа, в кінці кінців ми не знаємо. Так що стоїмо, так як ви були задали, перед великим знаком запитання. Не точно знаємо, не знаємо, що вона хоче, але припускаємо, що принаймні на певен час хотітиме те, що хотів Байден. Ну і це трохи якось успокоює людину. З іншої сторони є Трамп, який, в принципі, готовий кинути ядерну бомбу на Москву, але... Ну, багато але. Там багато але. Але. Забагато але. Дивіться, ми з вами про це говорили, пане Олександр, вибачте, будь ласка, ми вам про це говорили. Bloomberg оприлюднив опитування, і там ніби Камала Гарріс позбавила Трампа переваги у цих сімох ключових штатах. Ви якраз колись пояснювали, що це є такі штати, де ми до кінця не знаємо, як вони проголосують. Є такі абсолютно демократичні, є такі абсолютно республіканські. Ми там приблизно розуміємо заздалегідь, що десь туди йде справа. А от сім штатів з 50 до кінця невідомо куди. І от ніби там брав гору Трамп, але тепер прийшла Камала Харріс, і вона забрала ці сім штатів, принаймні, може, не забрала, не випереджає Трампа, але Трамп вже не випереджає демократів, Камалу Харріс. Це правда, це дійсно так, і що це означає, що розподобався Трамп, чи така видатна Камала, і ми тепер всі американці кажемо, о, це нове обличчя Америки. Ну, розумієте, частину це просто такий моментальний сплеск ентузіазму. Байден такий, ну, він був приречений на поразку, всі демократи, багато навіть і недемократи були дуже якоїсь депресії через те все. А тут раптом молода, ну, відносно молода, гарна, висока, струнка, яка вміє закінчити речення, яка вміє закінчити думку, яка гарно усміхається, яка представляє і жіноцтво, і чорних, і індусів, і так далі, і так далі. Так що вона прийшла, і це свого роду такий бум. Чи вона залишиться на тому рівні? Це питання. Але принаймні на початок вона доказала, що демократи не є приречені на поразку. Це вже велике. Особливо для демократів, бо вони тепер багато з них переконані, що все-таки існують такі шанси, а це вже добре. Ну і рівночасно прийшли певні республіканці до тої самої думки, бо до сих пір здавалося, що Трамп просто непоборний, що він виграє, і тут взагалі нема мови, коли виграє, наскільки виграє, просто що виграє. Тоді питання було, а що далі з Трампом? А тепер питання є, а що далі з виборами, бо не зовсім ясно, що він виграє. Тим більше, коли приглянутись до певних дурниць, які він за останні кілька днів сказав, то вони, ну, просто шокують. Ви, можливо, бачили, він мав зустріч з чорними журналістами, і на цій зустрічі сказав, що Камала, вона фактично ще не останніми роками призналася до свого афроамериканства, до своєї чорності. Що абсурд, бо вона ходила до коледжу чорного, вона була в такому товаристві чорних жінок. Так що вона завжди себе вважала такою людиною. І в кожному разі, навіть не в тому справа, головне є те, коли ти зустрічаєшся з чорними журналістами. Ну, будь ласка, не провокуй їх дурницями, а він, будучи Трампом, просто не міг себе стримати і пальнув якусь таку річ.
І я тепер, мені важко тепер собі уявити, що чорні афроамериканці, які були більш-менш схильні до нього, далі будуть схильні до нього, що вони правдоподібно перейдуть тепер на сторону самої Харріс. В кожному разі, знову ж, різні знаки запитання.